Що робити з моршками і шапочками, і як їх готувати? Знімаючи про зморшки відео, я постійно кажу, що відварюю їх, бо по якійсь причині їх плутаю зі стручками. Чого не знаю, ну припустимо, вони дуже схожі. Якщо так, тоді відварюємо зморшки і шапочки до кипіння у двох водах, перемиваємо і смажимо. Якщо ви впевнені, що гриби у вашій кастрюлі – це зморшки, тоді один раз доводимо гриби до кипіння, перемиваємо і смажимо. Якщо ви гурман безстрашний, то достатньо вимочити гриби 1-2 години у воді і промить. Але якщо раптом там попався стручок, ну то вже ваші проблеми. Тож, як смажити? Не люблю стереотипи в жаркі грибів. Олія, гриби, цибуля – це все попса. Соус відкриває гриби. Коли хочете просто відчути смак гриба, то смажте його без нічого. Коли хочете смакоту, то робіть соус. Я роблю гриби зі сметаною або соєвим соусом. Наразі сметани не знайшов у холодильнику, зато під руку попався густий бульйон із кролика. Сам по собі бульйон уже з м'ясним соком. Підсолений, заправлений. Тому це вже пів роботи зроблено. Можна просто соєвим соусом заправити. Можна майонезом, можна молоком навіть заправити. І додати всякі пряності. Головне – це соус, це рідина. А в рідині гриби розкриваються. Але спочатку все ж таки цибуля. Можна пір'я цибулі чи чеснику, та квітні з тим проблеми. Смажимо класично на олії гриби із цибулею. А далі проявляємо фантазію. Сіль, перець, коріандр, розмарин і якісь приправи для м'яса. Коротше, що під руку попадає? Для мене ідеально було б ще кінзи трохи вкинуть, та немає. Перемішали, кришкою накрили і через хвилинку залив бульйон. До слова, такий бульйон можна зробити просто, із холосю чи якоїсь там Галіни Бланки. Фантазуємо. Протушив гриби хвилин 5, і це вже зморшковий бульйон до сухої каші. Пробую. Це реально бомба.